Мала така. А то, ні, то татова. Це моє. Твоя? Бо там Данік одну потяг. Ні, просто я копав як мов. У шортах, де яка відданиця. Неси бабі, бо то бабі не буде казати. Мамо, а ну не верши. Я дістала, що наляла вам одніше. Скажи пушати, найда на селі. Я кажу, я ще дістала, що я хреново. Ну, бляха, то мені життя. Денька потім. Ви довести по дворі, по не має кіно. Побіленька. Дворі по одного, а найде сікається. Щось тоді ся муха прийде. І ще як зараз брячати прийшов. Не гойкайте, бо не буде вам ріпу тоді. Знаєш, коли рибу саде, не треба санервувати, бо не буде ріпу. Ти себе не нервуєш ніч. Взагалі не.
Міся. Ну, вот що там? А вона, я видів там. Як то? Я знаю, де. Тут. Ти. Тут. Такий. Уйде. Опа. Що подиви? Ну, сон. От потряси на рукавичку. Давай сидіти морквинку, бурачок. Морквинку, бурачок, а далі дам тобі насіння із того, і з огірків би собі посади. Так, Буду далі. тобі садити? Дякую. Ти йдеш до баби маленько чи куди? Ні. Оле. Ага. Зараз то подивиш. Ага, ну подаєш мені насіннячко, та будемо сіяти так. Я тобі покажу, що дуже нам ніхто не може. Так нарідко. Ой! На городі хтось тепер схований. Там до бабі вийти, приїжджай. Бурачок мала посадити. По одно-дві зерні. Ти мені поможеш. Добре? Угу. Зараз по дві зернятка. Тут вже треба не хоч як сипати, а по дві зернятка в кожну ямочку. Туя. Клас. Ну. Ти молодець, ти, мама, такий помічник. Що би я без тебе робила, ні? Йо. Ова. Що би ти без мене робила, я не знаю. Знімає? Раз, два, три. Опа! Так, ти вже другий рядочок сипаєш, Йо. а я третій. Ти там в зайчику? Ага. А якби я тобі ще огірочок там із боку дала посадити? Там місця повно в тебе є? Є? Все, молодець, ходи на сніг. Я супер-пупер молодець. На синеньку.
Так тобі розрізати зробити. Я тут знав. Перший варіант є. Варіант. Ось перерізала. Ти дуже давно хотів Угу. сосиску тісті. Може, я попробую закачувати. Ну, ось. Так. Ой, маленький, треба все дуже дуже. Так, беру сосисочку і обмотуємо. Так. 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 І ставимо. Вставай ложечку і ложечку будеш висвіти пареньку, розводиш. А де ложка? Бомбирка. Би хватило. Чудо так, хаотично. А я ось так. А я ось так. Це важливо, так пишеться, я не чуюся. Будеш брати присипати. Моя люблю. На півчасочок хватить. Видиш, яка? Все. Давай яєчко сюди. Ходи сюди. Можете переважку. Можеш. Я тобі покажу. Беремо і ось як воно нас, видиш? Усюди. Так. Може, я тепер